25 вересня Смілянська територіальна виборча комісія зареєструвала кандидатів на міського голову Сміли та політичні партії, що братимуть участь в місцевих виборах 2020 та виборюватимуть депутатські мандати в Смілянській міській раді. Нагадаємо, що на крісло мера у Смілі досі претендували 14 кандидатів. Проте трьом з них ТВК вже на першому етапі відмовила в реєстрації. Причина – неправильно внесена грошова застава, а саме перерахована партією, а не місцевою організацією, яка й висувала кандидатів. Це, як виявилося, суперечить чинному законодавству. Поліщук Богдан Анатолійович, Далібожак Валентина Миколаївна і Липова Ксенія Володимирівна. Всіх інших із цим немає проблем. Згідно закону, ми не можемо їх прийняти, так як у нас грошова застава внесена неправильно. Ця грошова застава не може їй повернутися, вона піде у державу. Інші 11 кандидатів на посаду міського голови Сміли були зареєстровані одноголосно членами комісії. Кого ми маємо зареєструвати? Перечитувати? Давайте. Голубець Станіслав Вікторович, Гладир Євгенія Віталіївна, Зборівська Валентина Петрівна, Богданова Інна Костянтинівна, Федоренко Віктор Антонович, Ананко Сергій Васильович, Овчаренко Віктор Степанович, Колесник Андрій Валерійович, Старіков Андрій Григорович, Журіда Андрій Олександрович, Тимошенко Олександр Іванович. Хто за те, щоб зареєструвати даних осіб? Будь ласка. З тієї ж причини члени Смілянської територіальної комісії відмовили в реєстрації і чотирьом партіям, які претендували на представництво у Смілянській міській раді. При детальному розгляді документів у нас було виявлено теж неправильно внесена грошова застава у таких партій. Черкаська територіальна організація політична партія «Радикальна партія» Олега Ляшка, Черкаська обласна організація політичної партії «Команда Сергія Рудика. Час змін», Черкаська обласна організація партії «Вільних демократів» і Смілянська міська організація «Патріот». Ну, тут причина та ж. Грошова застава має вноситися із рахунку організації партії, але тут було внесено із рахунку партії. Кандидати, котрі отримали відмову в реєстрації, чиїх представники присутні у залі, намагалися полювати членам ТВК. Вже в самій статті вказано, що грошову заставу має право внести вищестояща організація. Організація партії. Так, обласна і крайова, і які у вас вищі. Організація. А можна ще питання? Так. А якщо Валентина, організація, команда Сергія Рудика не має статусу юридичної особи, і відповідно до вимог банківських вона не може мати свій рахунок? Вона повинна була зареєструватися і відкрити рахунок перед тим, як подавати документи. Такі вимоги. Але члени ТВК були непохитні. Тож усі, хто отримали відмову в реєстрації, зможуть тепер відстояти своє право брати участь у виборах 2020 в суді. А грошова застава тих кандидатів на посаду міського голови Сміли, котрі отримали відмову у розмірі 5 тисяч гривень від кожного, буде повернута в державу. Так само й грошову заставу партійних осередків у розмірі 11 тисяч 42 гривні від кожного, кому відмовили, спрямують в держбюджет.